36,3. На дотримання протиепідемічних заходів у Кропивницькому перевіряють невеличкий ріночок спального мікрорайону. На вході інформаційні листівки про коронавірус, санітайзери, рукавички. У журналі записи про прибирання та обробку території. Через кожні 3 години ведеться обробка контактних поверхонь. Тут працює лише 1,5 десятка підприємців, тому проконтролювати дотримання ними карантинних норм нескладно, говорить директорка ринку. Продавці до вимог ставляться з розумінням. Ганна в першу чергу піклується про свою родину, аби не принести COVID-19 додому. Тому на засобах захисту не економить. У день змінює щонайменше 5 масок. Я захищаю не скільки людей, захищаю себе в першу чергу. У мене дитину 3 роки, у мене одної бабусі сахарний діабет, другої 90 років. Не захищу себе. Не всі покупці свідомі, констатують працівники ринку, кажуть, нерідко доводиться робити зауваження. На вимоги продавців одягнути маску іноді люди реагують бурхливо. Коли посилають веселими буквами і відборно, коли нормально реагують, коли просто виходять. Претензій до цієї точки торгівлі у Держпродспоживслужби області немає. І хоча нещодавно міська влада Кропивницького пригрозила знову закрити на карантин ринки через порушення правил, такі невеличкі базари зможуть продовжити роботу. Якщо об'єкт дотримується цих всіх вимог, то йому не буде загрожувати закриття чи призупинення тимчасової діяльності. А от у супермаркеті ситуація гірша. На касах черги без дотримання правил. У торговельних рядах покупці також не звертають увагу на дистанцію. Відступати один від одного починають лише за появи комісії. Кажуть, зберігати відстань під час закупів складно. Звісно, нелегко. У нас тут якось, я не знаю, наче так багато людей не буває в світі. Відвідувати такий супермаркет площею більше 200 квадратів може до 30 людей. За кількістю слідкують охоронці, а от дистанцію між кожним проконтролювати не завжди вдається. За це і отримують припис. Пропозиція посилити контроль зі боку адміністрації використання засобів індивідуального захисту самими покупцями. Інших проблем комісія в супермаркеті не виявила. Прибирання, дезінфекція, захист для продавців є. Що робити в разі виявлення симптомів коронавірусної інфекції, в колективі також знають. Перше – це повна дезінфекція магазину. Друга – це ізоляція персоналу. Третє – це тестування. Такі перевірки представники Держпродспоживслужби області разом із поліцією проводять щодня. За період карантину склали майже 7 десятків протоколів на безвідповідальних підприємців. Марія Староста, Юлія Бабак, телевізійні новини СІБІН.